Адмінкомісія сьогодні перевіряла, як підприємці дотримуються правил благоустрою міста. Напередодні вони вже проводили такий рейд. Тоді усім порушникам були видані приписи та озвучені терміни їх виконання. Сьогодні до всіх неохайних господарів вони завітали вдруге із перевіркою. Перший на черзі – власник автомийки. Неочікуваним гостям він дуже здивувався. Здесь было выше человеческого роста. Смотрите, вот на деревьях вот сучки поставались, обрубано все. Поэтому как бы сутки небольшой срок. А какие сроки обязуетесь вывести? Ну, 2-3 дня. Как бы нанять трактор у людей, чтобы все это загрузить, это не так просто сейчас. Проте члени комісії були невблаганними. На їхню думку, 2 дні підприємцю мало би вистачити, аби покосити траву, вирубати кущі та вивезти сміття. Сутки пройшли. Там все покошено, убрано, не вывезено. Ну, вы считаете, что это у вас покошено? Это не покошено. Это так, позбивали головки и все. Вот, и убрать ветки. До 21 числа у вас было. Для этого достаточно. Однак, враховуючи те, що чоловік не сидів ці 2 дні, склавши руки, та дійсно намагався виконати усі приписи, його вирішили поки не штрафувати. Часу дали до 1 липня. А ось у магазині одягу за кінотеатром «Мир» взагалі вирішили, що комісія до них причепилася даремно, бо у них все добре. Витяг із правил по благоустройству я вам приложила, ви читали. Ніяких змінень по вашій території я не побачила. Покажіть, будь ласка, де у нас непорядок або ще, які ви претензії. Пойдемте. Разом із членами комісії продавчиня вийшла на вулицю, де їй роз'яснили, яка територія закріплена за магазином та де треба викосити траву. Після чого вона сказала, що їй треба позвонити власникові крамниці, а тоді зачинилася в магазині. Позбутися адмінкомісії намагалися і на одній із автостоянок. Нас виганяють з території стоянки. Сказали, это частная собственность. Документи о том, що це частная собственность, нам не предоставляють. Хто хазяїн, теж не предоставляють нічого. Проте члени комісії до такого вже звикли і навіть відпрацювали механізм боротьби із такими підприємцями. Вони будуть викликані до виконкому, де їм вже на місці випишуть штраф. Загалом перевірка неохайних підприємців сьогодні пройшла досить вдало. Сьогодні ми планували 6 точок посетити, значить, ми їх посетили. Виписані були предписання до цього, значить, деяким дали ми срок немножко ще продлити, там недоделані були. Ну, є можливість їх, поки протокол не составляти, остальні були составлені протоколи. До речі, за те, що фізичні чи юридичні особи не доглядають за закріпленою територією, їм можуть виписати штраф у розмірі 1340 та 1700 гривень відповідно. Рейди по дотриманню правил благоустрою триватимуть до осені.